Ну, сьогодні ми, українці Тулузи, робимо невеличкий мітинг, інформаційний мітинг французам, щоб пояснити, що таке Червона армія, що це зовсім не культура, а більше всього пропаганда. От, і роздаємо листівки, розмовляємо з людьми. Яке враження від відвідувачів? Яке враження? Багатьом все рівно. Їм для них треба прийти, провести час і послухати музику. Так що їх не хвилює, що це таке. Деякі кажуть, що прийшли б на концерти, якщо б це був концерт СС, теж би прийшли послухати. Їм все рівно. Потім питання, чому багато іноземців підтримують чи не підтримують Україну. А зараз ми бачимо, як на людей похилого віку прямий вплив відбувається через конфлікт. Ну, я не знаю, чи точка зору буде дійсно змінена, чи ми вплинемо на їхню точну точку зору, але принаймні звернемо їхню увагу на те, що є люди, які не згідні з тим, що відбувається. Є велика проблема в Європі. Вона заключається в тому, що обиватель не вполне осознає всій серйозності і трагічності процессов, которые происходят сейчас в нашей стране, в Украине. Это прямое следствие недопустимой беспечности, которую жители Европы проявили в отношении преступного кровавого режима, который существовал в Советском Союзе и, по-видимому, существует до сих пор в Российской Федерации. В России не прошла дестабилизация. Je ne vous gâche pas, je voudrais juste que vous réfléchissiez et que vous compreniez que ce n'est pas une culture mais une propagande. Il y a beaucoup de guerres maintenant. C'est pas grave qu'ils bombardent la Syrie, qu'ils y a une Ukraine, c'est pas grave ça. Mais il y a peut-être d'autres choses qui peuvent vous occuper, sans propagande, la culture pure. Vous savez qu'en Russie, il y a certains musiciens, les artistes, qui ne peuvent pas donner des concerts. Voilà. Et par contre, ici, tout est permis. C'est dommage.